Баварія встановила новий рекорд німецької Бундесліги. Мюнхенці у грі з Фортуною здобули 8-му перемогу поспіль у нинішньому чемпіонаті. У ворота дюссельдорфців влетіло аж 5 м'ячів. Двічі своє ім'я на табло засвітив Томас Мюллер. І по одному разу відзначилися Манджукіч, Луїс Густаво та Рафіння. А ось дортмундська Борусія знову не схожа сама на себе. Підопічні Юргена Клоппа зазнали поразки у принциповому протистоянні з Шальке 1-2. Перемогу кобальтовим принесли влучні постріли Афелая та Хегера.